Майстри паркування у дворах та в неналежних місцях за 5 днів набрали штрафів на 1 300 000 гривень. У міському департаменті транспорту зазначили, що в період з 31 січня до 4 лютого інспектори виявили 9 тисяч одеситів, які порушували правила паркування, і більшість з них досі не сплатили штраф. Поки що до бюджету надійшло лише 302 тисячі гривень. Нагадаю, за порушення правил стоянки або зупинки водіям доведеться сплатити 340 гривень. Якщо власник авто зупинився на проїжджій частині та при цьому створює перешкоду транспорту, сума зростає до 680 гривень. Зрозуміло, що одними штрафами проблему паркування в Одесі не вирішити. У центрі міста всього близько тисячі законних паркувальних місць, що й змушує водіїв порушувати правила.